Сьогодні я збираюсь вам презентувати таку тему, як Cloud Messaging with N-Service Bus та RabbitMQ, як меседж-брокер для цього фреймворка. Коротко про мене. Я .NET-розробник в компанії Smart Business. Маю сертифікацію Microsoft Exam Programming C#. Працював з проектами .NET, ASP.NET MVC, ASP.NET Core. І також це вже третій мій виступ на зустрічах подібного формату. Коротко про нашу адженду сьогодні. Спочатку ми розглянемо в загальному, чим відрізняються монолітні застосунки, розподілені застосунки та мікросервіси. Кожен з них має свою перевагу і свої недоліки. Ми коротко на них поглянемо. Далі ми розглянемо основні концепти відправляння повідомлень, відправляння івентів, відправляння команд за допомогою фреймворка N-Service Bus. Далі в нас буде невеличка демонстрація. Також поговоримо про те, що таке саги і чому з допомогою саг зручно керувати складними потоками повідомлень. І поговоримо про RabbitMQ як брокер повідомлень для фреймворка. Не тільки для цього фреймворка, але просто як брокер повідомлень для систем, що побудовані на принципі відправляння, отримання повідомлень. Отже, що таке, я думаю, всім знайомі монолітні застосунки. Чому виникло саме таке поняття мікросервісів, чому виникла потреба в таких фреймворках, як N-Service Bus? Монолітні застосунки мають свої декілька переваг, декілька недоліків. Перш за все, їх легко розробляти. Також їх легко деплоїти. Плюс цей тип архітектури знайомий багатьом розробникам з самого початку, і тому не виникли складнощів з організацією коду, з організацією компонентів, з організацією рівнів в застосунку. Проте монолітні застосунки мають декілька недоліків. Перш за все, це те, що, як ми бачимо на картинці справа, зверху, процес обробки запиту користувача проходить через всі сервіси, в синхронному вигляді. Тобто, якщо станеться поломка на якомусь одному із сервісів, користувач скоріше про все про це не дізнається. І також існує такий маленький час затримки між тим, коли реквест пройде через всі запити і вернеться назад до користувача. Також є дві таких негативних речі, якими володіють монолітні застосунки. Це горизонтальне та вертикальне зв'язування. Що це означає? Вертикальне зв'язування – це те, що рівні накладаються один на один, і кожен наступний верхній рівень залежить від попереднього рівня. До прикладу, якщо потрібно додати нове поле в якусь сутність на рівні даних, то це вплине і на бізнес-рівень, і доведеться змінювати UI-рівень для того, щоб надати, наприклад, можливість заповнювати це поле. Що ж таке горизонтальне зв'язування? При горизонтальному зв'язанні класи різних компонентів викликають один одного, і тому вони знають про інтерфейс, знають про конкретну часткову реалізацію один одного, і це негативним чином впливає на застосунок. Саме тому і виникло таке поняття, як розподілені системи. Розподілені системи були створені для того, щоб уникнути недоліків, які є в монолітних застосунках. Першим прикладом в розподілених системах, такою спробою можна вважати RPC – Remote Procedure Call.
Ця технологія не набула великої поширеності. Прикладами її є .NET Remoting і Java RMI. Проте є три таких поняття, три поняття зв'язування, як зв'язування Platform Coupling, Behavioral Coupling and Temporal Coupling, тобто зв'язання поведінки, зв'язування стану і зв'язування платформи. Що це означає? Platform Coupling – це те, що різні системи, різні сервіси залежні один від одного по платформі, тобто мають виконуватися на одній тій самій платформі. Зв'язування поведінки – це те, що один сервіс має знати про інтерфейс іншого сервіса, про те, які там методи існують і так далі. Temporal Coupling – це залежність по часу, тобто якщо один сервіс викликає інший сервіс, а інший сервіс в цей момент не працює або вимкнутий, і перший сервіс не може виконати свою роботу через те, що інший сервіс недоступний, тоді ми говоримо про Temporal Coupling. В результаті для того, щоб уникнути цих проблем, був розроблений такий спосіб комунікації, як SOAP. Цей спосіб комунікації частково вирішує проблему зв'язування за однією платформою, оскільки комунікація між сервісами відбувається в форматі XML, який є стандартизованим, який є поширений, який підтримується багатьма платформами. Проте ми все ще залежні від зв'язування поведінки, тому що при SOAP продюсер, той, хто надає свої методи, повністю показує, який інтерфейс в цих методів, які типи даних потрібно передати і так далі. Тобто консюмер знає про внутрішній інтерфейс продюсера. І це не є досить добре. В результаті цього виникла така технологія, як REST, такий спосіб комунікації, як Representational State Transfer. В результаті цього Platform Coupling зводиться майже на ні, тому що майже всі сучасні платформи, я би навіть сказав, всі сучасні платформи підтримують комунікацію за допомогою інтернет-протоколів. Також зв'язування поведінки набагато зменшується порівняно з SOAP, тому що все, що потрібно знати, це лише URI, який потрібно викликати, і параметри, які потрібно передати. Проте ми все ще залежні від того, чи сервіс, який ми викликаємо через REST, чи він активний, чи ні. Якщо сервіс не активний, тоді реквест файлиться, і сервіс, який викликає інший сервіс, також не може виконати нормально свою роботу. І в результаті розподілені системи можна охарактеризувати або візуалізувати таким чином, як на картинці зправа знизу, коли сервіси відділяються від одного монолітного ядра і просто почергово викликають один одних. Коли сервіси в якій певній мірі незалежні є, ми говоримо тоді про SOA або Service Oriented Architecture. Що ж таке мікросервіси і чому вони вирішують всі проблеми, про які ми говорили раніше? Мікросервіси не залежать від інших сервісів, оскільки мікросервіс можна будувати на будь-якій мові, можна написати на будь-якій мові, використовуючи будь-яку технологію. Єдине, що потрібно, це лише механізм комунікації. Також мікросервіси спілкуються один з одним не безпосередньо, а за допомогою певних брокерів повідомлень або певних систем повідомлень. Тому мікросервіс не звертається напряму до іншого сервіса, а лише поміщає повідомлення в певну messaging system, певну систему повідомлень. І інший сервіс, навіть якщо він зараз не працюючий, коли він підніметься, він
візьме це повідомлення з черги, прочитає, обробить і поверне результат своєї обробки. Що таке сервіс-бас? Сервіс-бас – це якраз це система повідомлень, яка зберігає повідомлення і адресує повідомлення з одного endpoint в інший. До прикладу, на картинці представлено паттерн Publisher-Subscriber, коли один endpoint генерує подію, а інший підписується на цю подію. Якщо вона йому потрібна, він приймає повідомлення, йде в базу, наприклад, або іншим чином змінює стан сутностей, робить свою дію. І в даному випадку вся логіка, взагалі, говорячи про мікросервіси, вся бізнес-логіка, вся логіка зберігається в сервісах. Система обміну повідомлення нічого не знає про бізнес-логіку, а знає лише основну конфігурацію мережі черг та топіків. Тобто знає, які черги потрібно створити і яке повідомлення, яку вихідну чергу потрібно відправити. І основний nService Bus покликаний якраз nService Bus – це фреймворк, який реалізовує концепт відправляння, отримання повідомлень між різними сервісами. Цей фреймворк написаний і працює лише для платформи .NET. І для того, щоб почати роботу з nService Bus, перш за все потрібно встановити Particular Platform. Це певний набір утиліт, програм, які підготують ваш комп'ютер для використання nService Bus. Перш за все створять додаткові допоміжні черги в MSMQ, Microsoft Service Queues. І також з цим постачаються додаткові утиліти для зручності моніторингу і для зручності відслідковування кількості повідомлень в черзі з помилками, кількості повідомлень в черзі з тим, як потрібно їх ще раз відправити на обробку і так далі. Це з точки зору платформи. З точки зору самого написання коду і програми, nService Bus постачається трьома NuGet-пакетами. Перший NuGet-пакет містить в собі всю основну логіку роботи з nService Bus. Другий містить логіку стосовно хостингу цього фреймворка, стосовно хостингу застосунків, які реалізуються на цьому фреймворку. І третій пакет корисний для юніт-тестів. Також в nService Bus є два основних концепти, два основних поняття повідомлень. Всі повідомлення діляться на команди і події. В них є декілька різниць. Команди, перш за все, вони можуть мати одного або декількох надсилачів, і завжди лише одного отримувача. Команди відправляються за допомогою методу send, і команди з точки зору коду це звичайні класи, переважно POCO класи, тобто Plain CLR Object, класи, які зберігають лише дані без поведінки. Ці класи маркуються за допомогою інтерфейсу iComment, і назва цих класів має бути як дія, яку потрібно зробити, тобто дієслово, іменник і приставка команда. Івенти ж навпаки. Івенти завжди мають лише одного відправника і одного або декількох получателів.
Івент це подія, яка генерується і відправляється в систему обміну повідомленнями, і вже отримувач вирішує, відреагувати на цю подію чи ні. Тобто меседж-брокер знає, на які повідомлення підписався, на які події підписався певний конкретний сервіс, і відповідно до цього надсилає, тригерить, надсилає запроси в цей сервіс. Також івенти реалізують Publish-Subscribe паттерн в N-Service басі. І івенти – це переважно інтерфейси, в той час як команди – це звичайні класи, які реалізують інтерфейс iCommand. А в N-Service басі івенти – це також інтерфейси, які розширюють інтерфейс iEvent. І назва в них переважно як дія, яка вже відбулась, тобто Order Processed Event. Яким чином який сервіс знає, які повідомлення потрібно читати, на які повідомлення потрібно реагувати і куди попаде повідомлення, яке він відправив. Все це реалізується за допомогою механізму маршрутизації в N-Service басі. Маршрутизація можна виконувати двома способами. Перш за все, це за допомогою config-файла і також за допомогою Routing API. Проте з кожною новою версією N-Service баси все більше можливості конфігурації переноситься на конфігурування через клас конфігурації, а не через настройки в форматі XML. І відповідно до того, що я раніше говорив, команди, роутинг для команд означає, куди потрібно відправити повідомлення, а роутинг для івентів означає, з якої саме черги чекати це повідомлення. Зліва ви можете бачити основний синтаксис, яким використовуються підписки на події і настройка маршрутизації. Перш за все, нам потрібно отримати об'єкт для роутингу, яким і виконуються всі основні настройки. І також існує три різних види, як можна підписуватись на події. Перш за все, це підписатися на всі події із певної збірки. Це тут. Також можна підписатися на всі події всіх класів, які знаходяться в певному namespace певної збірки. І просто підписатися на певний клас, вказавши його тип. При тому, як ми настроїмо маршрутизацію для команд, ми використовуємо метод route-to-endpoint, а для івентів це register publisher. Знизу представлено, як можна той же самий роутинг настроювати за допомогою файла конфігурації. В даному випадку немає різниці між синтаксисом для команд і для подій. В N-Service басі реалізована досить потужний механізм для перехоплювання помилок та досить розумний спосіб обробки помилок. На лівій картинці ми бачимо звичайний шлях, коли все добре. Тобто повідомлення піднімається з черги, починається транзакція, повідомлення пробують десеріалізувати, повідомлення обробляється хендлером. Хендлер – це власний клас, який прописаний, що саме робити з повідомленням. І я в подальшому покажу в демо, як саме писати ці класи. І якщо все добре, транзакція комітиться. Якщо виникає помилка на процесі десеріалізації, наприклад, то повідомлення зразу попадає в чергу з помилками. Якщо ж повідомлення
Якщо ж помилка виникає на процесі обробки хендлера, то повідомлення попадає в чергу для того, щоб спробувати знову. Спочатку фреймворк 5 разів надсилає те ж саме повідомлення в початкову чергу, пробуючи його обробити. Якщо обробка після 5 разів була неуспішною, повідомлення відправляється в чергу retry. В результаті проходить затримка в 10 секунд. Потім повторюється знову звичайний workflow з 5 спробами. Потім nService Bus конфігурує цю затримку на 20 секунд, 5 разів спробуємо, потім на 30 секунд. Якщо після цього обробка була неуспішною, то повідомлення поміщається в чергу з помилками. Error queue. Всі ці значення 10, 30, 20 і з кількістю разів можна конфігурувати в фреймворку. Так, давайте перейдемо до демо. У мене в рішенні є декілька проєктів. Починаємо ми з, припустимо, контролер приймає певний запит від користувача. В контролер ми інжектимо механізм dependency injection, механізм настройки залежностей уже входить в фреймворк nService Bus. Туди входить щось похоже до лайтової версії автофака. Проте, якщо потрібно більше можливостей, інші контейнери можна легко підключити і вони будуть добре працювати з nService Bus. По дефолту ми інжектимо інстанс, що реалізує інтерфейс iEndpoint Instance. Ми конфігуруємо, який саме запит потрібно відіслати. Це звичайне повідомлення. І отримуємо ціну. Майже всі методи, майже всі виклики процедур в фреймворку nService Bus відбуваються асинхронно, тому майже всі методи позначені як async. Що відбувається на другому кінці черги? Для того, щоб обробити, отримати з черги повідомлення саме певного типу, ми створюємо клас обробник цього повідомлення, який реалізує інтерфейс iHandleMessages, це generic інтерфейс, і указуємо тип, для якого ми будемо обробляти, тип повідомлень, на які буде тригеритись саме цей обробник. Ми отримуємо сам об'єкт повідомлення і контекст виконання і обробки цього повідомлення. В результаті ми просто виконуємо деяку бізнес-логіку, в даному випадку по обрахунку ціни, і повертаємо повідомлення в чергу назад до відправника. Давайте запустимо.
А ще один нюанс для того, щоб якщо переважно, коли відбувається тестування локально, черги створюються локально на цьому ж комп'ютері, на якому ви запускаєте, де бачите свою програму. І для того, щоб могти створити чергу, потрібні права адміністратора. Тому рекомендується в Visual Studio запускати з правами адміністратора. Запустимо наш обробник повідомлень. Це звичайна консольна програма, яка очікує повідомлення і відповідає. Введемо деякі тестові дані. І як ми бачимо, повідомлення було отримане іншою програмою, консольною програмою, яка запущена. Також локально. Бачимо вага. І певний сервіс обраховує ціну для цієї ваги для доставки і вертає. Як ми бачимо, отримали ціну. Після того, як ми отримали ціну, ми можемо запроцесити. Користувач згоден з цією ціною, до прикладу. Ми можемо запроцесити цей ордер, це замовлення. Як ми бачимо, інший хендлер, аналогічний до попереднього, тільки він приймає уже в собі не просто повідомлення з деякою інформацією, а команду. Процес order команд, що замаплені за допомогою, що замаркерований за допомогою інтерфейсу iCommand. А з іншої сторони веб-застосунок. З іншої сторони, після того, як ми нажмемо кнопку Confirm, ми відправимо, як я вже говорив, команди відправляються за допомогою методу send. Ми відправимо по такому-то місцю направлення, по такій-то черзі, по такому-то ендпойнту. Ми відправимо новий об'єкт типу команди. І в консольному застосунку, що слухає іменно черги, в яких фігурує повідомлення з типом Process Order Command, ми отримали дані, які відправили із веб-застосунка. І в результаті виконуємо деяку логіку, неважливо яку, і можемо згенерувати подію по методу publish, що команда була запроцесена. І причому тут не обов'язково навіть створювати конкретну реалізацію інтерфейса і конкретно створювати об'єкт. Клас, що реалізує цей інтерфейс, буде створений за замовчуванням з фреймворком nService Bus. Ось ми просто з допомогою Lambda Expression показуємо, як потрібно засетапити цей об'єкт, що буде реалізувати інтерфейс iOrder Processed Event. І в результаті ми закінчили workflow.
обробки замовлення. Що таке? Також декілька про транспортні протоколи. Транспортні протоколи фреймворка N-Service Bus. Ними можуть виступати, по дефолту використовується транспортний протокол MSMQ, що присутній у всіх Windows-системах по дефолту. Також може використовуватись RabbitMQ, може використовуватись SQL Server або із Microsoft Azure, це StorageQ і сам Service Bus від Microsoft Azure Service Bus. Що таке саги? Сага – це певний оркестрейтор, певний адміністратор workflow повідомлень. Саги використовуються для того, для тих випадків, коли потрібно, отримуючи одне повідомлення, запустити зразу інший workflow обробки повідомлень. До прикладу, після чергової покупки перевірити, чи користувач не став, наприклад, золотим клієнтом після 100 покупок або будь-які інші бізнес-логіка. Саги переважно не містять в собі ніякої логіки, лише координують флоу повідомлень. І саги можуть бути досить довготривалими, тому при конфігурації сервіс-баса потрібно вказати спосіб, де саме зберігати контекст виконання саги. Серед можливих способів є зберігання в пам'яті, зберігання в SQL сервері і також зберігання в таблицях Microsoft Azure. Storage Tables. Справа на картинці ми бачимо типовий workflow, притаманний для саги. Сага завжди починає своє виконання з певного повідомлення і запускає workflow. Наприклад, ми отримали замовлення. Сага запускає сервіс, який відповідає за обробку замовлень, за підтвердження замовлень. Як тільки сага отримує подію, отримує сповіщення про те, що замовлення підтверджено, сага запускає інший мікросервіс, який, наприклад, відповідає за доставку замовлення. І декілька слів про RabbitMQ, як один із способів, як один із можливих варіантів вибору меседжінг-брокера, меседжінг-системи. RabbitMQ використовується. RabbitMQ виступає в якості брокера повідомлень, зберігає в собі настройки для того, щоб прийняти повідомлення, переадресувати повідомлення в іншу чергу. Також RabbitMQ, як і в комплексі з фреймворком N-Service Bus та багатьма іншими фреймворками, оскільки RabbitMQ має багато різних клієнтів на різних мовах програмування, тому ми можемо один сервіс створити на .NET з використанням N-Service Bus, інший сервіс на будь-якій іншій мові з використанням будь-якого іншого фреймворка для відправки в отримання повідомлень. Це досить зручно. І типовий workflow роботи як фреймворки для відправки і отримання повідомлень працюють з RabbitMQ. Продюсер генерує повідомлення. Повідомлення поступає в систему RabbitMQ. Обробник отримує повідомлення і читає метадані з повідомлення та деякі атрибути. Відповідно до цього він визначає, в яку саме чергу помістити. Шукає потрібну чергу і визначає, в яку саме чергу потрібно помістити це повідомлення. Далі повідомлення очікує в черзі, доки його не прочитає консюмер. І декілька корисних ссылок, і якщо є запитання, я буду радий на них відповісти.
Дякую за запитання. Прозвучало запитання, чи можна використовувати RabbitMQ без використання N-Service Bus. Так, звісно, можна. RabbitMQ виступає лише як система отримання і відправки повідомлень. А з RabbitMQ можна працювати не тільки з N-Service Bus, а й з інших фреймворків. Тобто N-Service Bus – це лише конкретний фреймворк, який являє собою абстракцію над системою отримання і відправки повідомлень. А яка там буде система RabbitMQ, чи, наприклад, той же самий SQL Server просто підходить і так далі, неважливо. Тобто, і так же само, з іншої сторони, RabbitMQ має багато різних клієнтів на різних мовах. Тобто можна відправити з одного сервісу, який використовує N-Service Bus, в повідомлення в чергу, а прочитає його зовсім інше, наприклад, Node.js приложення. RabbitMQ – це лише система, яка не пропонує жодного способу роботи з нею. Тобто N-Service Bus – це просто фреймворк конкретний, який не знає про те, яким буде бекенд, яким буде сама, де будуть зберігатися черги і так далі. А RabbitMQ – це просто система зберігання повідомлень, це конкретні фізичні черги, конкретні топіки, які не надають жодних пакетів для роботи з ними, а це лише як клауд-сховище для зберігання іменно даних. N-Service Bus, починаючи з 7-ї версії, працює і з .NET Core. Було запитання, як вирішується конфуз з тим, що .NET Core пропонує свої способи для ін'єкції залежностей, як це узгоджується з способом, який пропонує N-Service Bus. N-Service Bus має лише частково обмежену частину функцій, які можливі для ін'єкції залежності. Тобто просто використовуємо dependency .NET Core. Так. Дякую. Дякую, було цікаво.